Михайло Саничак просить кандидатів у депутати сплачувати податки і відмовитись від тіньових зарплат. Новопризначений начальник головного управління Державної фіскальної служби в Чернівецькій області Михайло Саничак вважає, що платники податків мають знати до копійки, на що витрачаються їх внески до бюджету. Тільки так можна завоювати довіру у платників і сподіватися на зростання добровільних податків без тиску податківців. Фіскальній службі відомі всі фірми і їх власники, які виплачують низьку заробітну плату працівникам офіційно, чим шкодять державі, запевнив Михайло Саничак. Я побачив дуже цікаву картину, що поважні люди, які купляють на аукціонах дуже дорогі картини, в той же час сплачують дуже низьку заробітну плату офіційно своїм найманим працівникам. А це відповідно позначається на тому військовому зборі, який вони сплачують до бюджету. І ті депутати, ті учасники виборчих перегонів, які сьогодні кинулися на перебій до Верховної Ради одні поперед другого, теж в цій інформаційній довідці займають не найкращі позиції. Керівник фіскальної служби області розповів, що держава піде на скорочення кількості податків з 22 до 9 і зменшить соціальний внесок. Взамін фіскальна служба вимагатиме легалізації найманих працівників і бізнесу. Але нам вдалося стабілізувати чисельність платників. Ми виходимо за рахунок того, що ми почали... Та картина була наступна. Це було пов'язано з тим, що ми працювали з тими, хто взагалі нічого не платить, просто рахується на обліку. Є велика частина таких платників. А ми почали працювати з тими, хто здійснюють господарську діяльність, але не є зареєстрованими. І почали вводити їх в правове поле і просити, щоб зареєструвати. Податківці Буковини цього року пережили дві хвилі скорочень штатних працівників, всього на 23%. Попри це, зараз Михайло Саничак скорочень не планує. Службовий транспорт скоротили до мінімуму. У податківці тільки один службовий автомобіль на всіх працівників. Михайло Саничак каже, що навіть у службових справах їздить власним автомобілем. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.